Останні прогнози від української влади просто зараз почуємо від Ірини Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, гостя подробиць тижня, за що я вам дуже дякую, пані Ірино, дякую, що знайшли час. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, все ж таки, давайте почнемо з того, чому так різняться заяви США та Європи і України щодо можливості масштабного нападу росіян на Україну? Напевно, тому що ми восьмий рік у війні, і наш поріг болючості, так, дещо знижений. Ми розуміємо, що є небезпека, є загроза, але точно знаємо, що робити, як контролювати ситуацію. Захід лише зараз почав усвідомлювати, що ми разом з Заходом в одному човні. І Росія напряму загрожує саме Заходу, не тільки Україні. І, ну, і дуже прикро, що в цих заявах, до речі, виносяться за дужки питання Криму. Все ж таки, уже наші рубежі вже було перетнуто, і вже землі в нас були відібрані, і кулі лунали, постріли. Попередні два тижні ми спостерігали унікальну зовнішньополітичну активність. Так. Двосторонні формати, тристоронні формати, візити високих чинів. Все ж таки, окрім зброї, яку нам тоннами вже надають наші партнери, який результат цієї активності ми все ж таки маємо? І ще. Дипломатія. Це та необхідна човникова дипломатія, яку ви зараз окреслили, а також 25 січня, тобто уже буквально через два дні, відбудеться зустріч в нормандському форматі від України Андрій Єрмак і решта радників Франції, Німеччини і Росії спробують дійти. І я дуже надіюсь, деескалація буде на часі. Ну, наскільки я знаю зі своїх власних джерел, зовнішню політичну активність продовжите наступного тижня і ви. Чи правда, що у вас планується зустріч із міністром закордонних справ Великої Британії? Так, в кінці січня міністерка закордонних справ Великобританії планує бути у Києві, і ми будемо зустрічатися. Коло тем, які ви будете обговорювати, і, можливо, це буде завершитися якимось підписанням якихось документів? Так, ми будемо підписувати документ. Це буде створення фонду, лідируючу роль, у якому буде грати саме Великобританія, за що їй велике дякую, і ще 4 країни, загалом це 5 країн, для допомоги Донбасу. А це фонд буде займатися яким вирішенням матеріальних питань чи, в тому числі, чи вирішенням допомоги економічний військової? Добробут, так, ні, це не військовий. Угу. Це, власне, що стосується реінтеграції. А, реінтеграції Донбасу. Давайте проговоримо тоді про вашу діяльність. Ви не так давно стали віце-прем'єр-міністром і міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Цей рік ви вже оголосили роком реінтеграції. Так. Що ви готові робити? Чи є на це гроші, до речі, аби заохочувати до переїзду українців на материкову частину з окупованих, тобто, частин і з анексованих частин? Найперша і найголовніша проблема – це житло. Люди потребують житла. Лише 12% з числа внутрішньопереміщених осіб забезпечені власним житлом. Якщо ми зробимо так, що люди будуть знати, де вони зможуть тут жити, якщо ми зробимо так, а ми зробимо так, щоб люди знали, що вони будуть тут робити, а особливо наша молодь, щоб тобто вони житло, мали змогу. Робота. Так, угу. Житло, робота і навчання. Навчання. Молодь має мати можливість навчатись в українських вузах. Ті люди, які мають кваліфікацію, мають мати можливість пройти атестацію, відповідні, так, кроки будуть зроблені, щоб пройти таку і підтвердити свою кваліфікацію в Україні. Житло. У вас амбітні плани, ви пообіцяли наступного року придбати, ви купляєте, так, да? Житло 3 тисячі, це, напевно, і квартири, і будинків, так, для тих, хто вимушено покинув свою домівку на окупованих землях. Гроші на це є? Є. Скільки виділено в бюджеті вже є? Так, скільки зарезервовано 20 мільярдів. Це буде іпотечне кредитування для, в тому числі, бюджетників з числа внутрішньопереміщених осіб. 5,5 мільярдів закладено для внутрішньопереміщених осіб з числа воїнів АТО. Це наші ветерани, які в Міністерстві ветеранів теж будуть отримувати своє житло. Порівняно, ну, от зараз я знаю, що 12% лише біженців, вони мають де жити в Україні. Оці 3 тисячі квартир, дай Бог, щоб все було, все ваш вийшло. Наскільки це збільшить відсоток людей, яких буде дах над головою? Це, скільки звичайно, ще у нас не 100%, але ми не тільки про 3 тисячі квартир говоримо, ми говоримо про міжнародну допомогу. Це німецькі фонди, це фонд, угу, який я зараз сказала, з Великобританією, так? Це інші можливості, які допоможуть мультиплікувати, так, наш ефект від тих квартир, які ми будемо купувати, надавати субвенцію, щоб купувала місцева рада. У нас є різні форми і різні програми. Ну, добре, для порівняння, у минулому році скільки це житла були сотні держава квартир забезпечила біженців? Це близько 500 квартир, а ми говоримо про 3 тисячі, тобто це в рази має бути збільшена кількість житла.
Зрозуміло. Ну, все ж таки, закінчу. Я вам відомо трошки більше. Зараз головна тема все ж таки – це війна, очікування повномасштабного наступу. Станом на сьогодні, якщо заміряти цю температуру цього накалу, вам у владі трохи більше відомо. Ваш прогноз – наскільки вірогідний наступ? Скажу так, я вчора повернулася з Донеччини і з Харківщини, де на свої очі спілкувалась, бачила, слухала людей. І цікавий контраст. Тут, в Києві, можливо, через інформаційні хвилі, так, в ділових колах, в політичних колах, більше ажіотажу, аніж на місцях. Там люди спокійні, діловиті, працюють, кожен робить свою роботу на своєму місці. Якщо ми говоримо про реальність загрози, вона не є більшою, ніж була, наприклад, місяць чи два тому. Напевно, не більша, ніж у 2014 році, коли Росія окупувала наш український Крим. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Віце-прем'єр-міністр і міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук була гостею подробиць тижня. На все добре, пані Ірино.